Парадоксально, але через те, що ми отримуємо гроші МВФ, ми будемо знову закуповувати російський газ. Ви не хочете поставити все, як має бути? Тобто спочатку коні, а потім візок. Тобто ці всі валютні надходження, надлишкові, які випрошуємо, йдуть на користь нашим енергетичним, мафіозним кланам, які сидять в Нафтогазах, в усіх структурах. Чекайте, де ці клани? Знову знову Нафтогаз таки дістав перемогу над Газпромом в Стокгольмському суді, апеляційному, який скасував призупинення виконання виплати Україні 2,6 мільярда. Що з того нам, коли нам ви кажете, мафіозні клани. Хто там мафіозні клани зараз в Нафтогазі? Оте, що у нас тарифи не відповідають ситуації на внутрішньому ринку, є проявом поєднання корупційної влади з монополістами, які вимагають. Ви знаєте, от мене сьогодні вражає, ви ж не помічаєте такого, коли нам кажуть, уряд, от там міністр, у вас тут була заставка, сказав, що підвищать ціни, або Міжнародний валютний фонд вимагає Дивіться, уряд. Я процитую вам Насалика, пана Насалика. Послухайте, без проблеми. Ви згадали, я зараз маю процитувати. А навіщо я цитувати? Вони всі говорять, пан Насалик сказав, міністр енергетики та вугільної промисловості. Ну, я маю спиратися на його ж слова, не придумувати. Знаєте, що я хочу сказати. Прем'єр вже озвучив, що ми не можемо вести неконструктивні розмови з Міжнародним валютним фондом. Тому буде підвищення, але я не можу сказати наскільки. Я не веду переговорів по ціні на газ. Це зобов'язання покладено на Міністерство фінансів. Слухайте, ви знаєте, хто у нас встановлює ціни? Уряд? Де ви це в законодавстві українському знайдете? Вони говорять абсурдні речі, забувши, що це абсурд. Причому тут міністерство? Причому тут міністерство там, енергетики, Насалик чи Мінфін? Причому? У нас ціни на ринках – це договірні ціни. На тих ринках, де є природні монополії, от як Нафтогаз чи Київенерго, Київ там Теплоенерго, всі ці монополісти природнього характеру, яких називають, то для того ж національні регулятори створені, щоб вони обмежували нахабство монополістів, оцих природних Київенерго і Нафтогазу України, Укр і так далі. Вони зараз дбають про те, щоб зберегти свої мільйони і десятки мільйонів, які вони розхапують. От на все, що завгодно, будуть нам пояснювати, тарифи треба підняти. Чому Міжнародний валютний фонд вимагає підвищення тарифів? Тому що курс гривні впав. Давайте скажемо.